Ні для кого не є секретом, що Житомирський державний університет імені Івана Франка є осередком краси та розуму. Сьогодні ми завітали на свято краси – міс ЖДУ. Ведучі конкурсу Вадим Новіцький та Дмитро Сліпаченко не давали засумувати публіці. Від 4 виходів дівчат у різних нарядах не можна було погляду відірвати. Сукні. А які у дівчат були сукні? В одному з виходів дівчата дефілювали по червоній доріжці. Між виступами конкурсанток публіку розважали житомирські танцювальні колективи та співаки. Танцювальна студія «Фієста» продемонструвала запальний танець «Рага». Іван Дорн зі своєю командою порадував своїх прихильників і глядачів конкурсу запальними танцями і хітами. Присутні були в захваті, танцювали з місць. Для Анни Михайлюк це перша спроба показати себе у такому конкурсі, проте не останнє. Організатори Міс Блонд Юкрейн запропонували їй взяти участь у цьому конкурсі. Вражень дуже багато, емоцій, просто зашкалює все, адреналін. В цьому конкурсі я приймаю участь вперше і для мене це був величезний життєвий досвід. Глядацькі симпатії збіглися з вибором журі-переможниці. В результаті королевою Житомирського державного університету стала Катерина Сіньова. Номер 6. 3 місяці напруженої підготовки далися в знаки. Дійсно, ми дуже довго йшли до цього. І, наконец, цей день настав. І я дуже щаслива, я предельно щаслива, я навіть не можу висказати свої емоції зараз. Я приглашена на міс Слов'янку. И я очень надеюсь, что обстоятельства жизненные позволят мне туда поехать и показать, на что я способна. Дарья Петрова, хоча більшу частину конкурсу провела за кулисами, задоволена виступом учасниць. Как они уже здесь выложились, я уверена, ну, наверное, на 105%, как-то так, да? Но именно вот всего действия я кричала за кулисы, там, девочки, раз, два. Пам'ятайте, краса – це не тільки зовнішній прояв, а й внутрішній. Анна Кришталь, Руслан Давидов. Спеціально для «Дай таке продакшн».